на сезон. Ми говоримо про те, що збираємо речі, мається на увазі речі для дорослих, речі для дітей, іграшки, книги. Замість сміттєвого баку – до спеціального. Речі, які ще можуть когось зігріти, відтепер у Полтаві можна залишати у громадських місцях. У центральному підземному переході з'явився ось такий бак. Він перший. Він металевий, він прилаштований для того, щоб тільки соціальні працівники могли так з клієнтами прийти, його відкрити і сортувати речі. Покласти туди просто речі, достати – ні. І контейнери наші знаходяться в двох містах – торговий центр Київ і в Златомісті, тому вони постійно під наглядом. Переживати за них не потрібно. Я думаю, ініціатива буде активно використовуватися. Виймати речі планують кілька разів на тиждень, а взагалі благодійники кажуть, спостерігатимуть за наповненням і далі вже вирішать, чи встановити ще такі баки. Самі ж речі мають куди дівати – до дитячого центру на Монастирській та центру адаптації бездомних та звільнених з місць позбавлення волі. У нас центр розрахований на 42 людини, але взимку буває людей 50-55, люди навіть сплять сидячи, тому що холодно і потрібно десь перебути для того, щоб не замерзнути. І постійно люди поновлюються. Крім того, за проханнями передають одяг і взуття до колоній та волонтерам. Досвід роботи з бездомними у Полтаві вже добрий і проблема практично вирішена, говорять представники місцевої влади. А нова ініціатива під назвою «Одежина» дозволить залучити більше полтавців до благородної справи. Дуже багато людей звертається з питанням, куди можна віднести такі речі. Дуже багато людей звертаються до церкви, до благодійної організації «Світла надії», яку вже знають в місті. І отут місце дуже доступне, прохідне. На контейнері розмістили інформацію про центр адаптації, куди завжди можна принести речі та продукти. Полтавці з цікавістю помічають новий бак, реагують позитивно. Я ще не знаю, як він називається, але він дуже потрібен Полтаві, тому що є речі, які лежать, вони на сьогоднішній день вже не востребовані, але для мене не востребовані. Але є люди, які це буде, особливо в таке час, як зараз зима наступає, просто актуально. Я вважаю, що велике справа, що поставили його тут. Подібні баки в Україні вже є, зокрема у Вінниці, Рівному, Львові та Чернівцях. Активісти сподіваються, що полтавці з розумінням ставитимуться до нововведення та не ламатимуть і не засмічуватимуть баки.